Просто у коридорі дітлахи обступили святого Миколая, аби обійняти його та розказати вірші. Лісу родилась ёлочка, лісу она росла зимою, летом стройная зимою. Маленька Жанна отримала бульбашки, ведмедика та кульки. Медперсонал переодягнувся у казкових героїв, аби привітати маленьких пацієнтів зі святом. Трошки фантазії і медсестра вже біла мишка, а масажист – святий Миколай. Малечі роздавали бульбашки, дули кульки та дарували іграшки. Разом відгадували загадки і танцювали. Андрій хоч і дорослий, але це свято любить. Каже, вони постійно з сім'єю проводять цілий день разом. Та зараз він у лікарні. На питання, чи отримав він від святого Миколая солодощі, відповідає. Та ні, гроші. За 4 дні медперсонал 9-ї лікарні підготував усі костюми, закупив подарунки та написав сценарій свята. Вирішили, що ми можемо самі своїми силами організувати дітям таке небольшое волшебство, так як ці дітки знаходяться, ну, це маленькі пацієнти, вони знаходяться в лікарні, і ми вирішили компенсувати їм приход святого Миколая своїми силами. Сьогодні святий Миколай завітав до усіх діток відділення, а потім пішов до тих малих, котрі залишилися без батьківської опіки. Таких у лікарні 10. Дідусь Мороз! Привіт! Подарки, привіт! Подарки! Звісно, ви всі сюди слітайте. Соня квапом відкриває свій пакунок та радіє смаколикам. Конфети. А ще що? Банани. Мандарини, яблука. Дітки, позбавлені батьківського піклування, перебувають у лікарні від 2 тижнів до місяця. Далі їх забирає соціальна служба. Аліна Мирко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».